Всім добрий ранок. Вирішила зробити собі таку маску. Вона надувається, як бачите, піна піднімається, піднімається. Вона так класно щекоче личико і відчищає пори. Треба постійно, на постійній основі її робити, тоді буде супер результати, так сподіваюсь, бо вона дуже популярна. Але ж я завжди забуваю робити маски, якось, не знаю. Так собі гелем умиюсь і на цьому все. Треба буде йти вже змивати. Ось така вона. Така смішна. Добрий ранок, дівчатка мої. Хлопці, добрий ранок. Дала йому такі кукурудзяні палички, купила на Розетці. За таку упаковку, ну, не супер дешево, звісно, але ж він їсть добре їх. І, а вже ще дивлюсь, щоб воно там не прилипало йому, все таке. Чуєте? Я вважаю, що можна знайти і дешевше, звичайні, ну, але без цукру. Пошукати треба. Якісь органічні ще в сільпо дівчинка знайома скидувала, там щось подібне є, але чисто просто кукурудзяні палички, кукурудза, да і все. Треба буде пошукати. Сьогодні у нього ще на ранок, на сніданок кукурудзяна каша з маслом гхі, це модне масло, популярне, яке зараз всі вживають. Мама мені знайшла, купила. Потім натерла ще горіх. Горіх фундук. Я вже вводила горіхи, реакції ніякої немає, негативної, тому даю. Ми зібрались до мами. Я хотіла їхати вчора, вже зібралася вчора. Але Юрка сьогодні вихідний, я ввечері він уїжджає, тому вирішили бути разом трохи. З малим, щоб побув. Привіт! Привіт! Ось зараз їдемо на автобус. Спробую ще одну таку стежку спробую до мами добратися, чи через автобус, на автобусі, точніше, напряму. Мені подобається, що у нас тут всі, але трошки треба пройтись у мене тут, десь один квартал, і у мами там вже вийшов. На дворі пасмурно, але, дівчата, так тепло, так класно. І ви знаєте, сьогодні я виглянула у вікно і побачила, що вже абрикоса розцвіла під сусіднім будинком. Ну, так гарно. Чекаємо, коли вже все розцвітає, буде пахнути. Так довго їхали, приїхали. Малий так кричав, і ми вийшли з автобуса. Я його тримала на руках, потім поклала в візочок. Це жесть просто якась. Ще заспокоївся трішки. Доїхали до мами, голову покрасила, да, чую по запаху? Чи не сьогодні, ні? Наче ти красила голову. Зараз спать буде лягати. Така справа, Владик перегуляв, поки ми їхали. В дорозі не заснув, то мама кормить його грешкой. А мені нік. Давай. І мені нік, да, сьогодні 10 місяців йому вже. Пішли. Прокинувся, знайшов пульт. От куди ти, циха ти мала. Грається, наївся. Потрясли його, тепер рікає. Погрались днем після того, як наївся. Славний. О, опять пульт знайшов. Зараз думаємо з мамою, йти нам в Аврору чи ні? Коло мами недалеко є Аврора, і хочу піти пізнімати. Пізнімати. Трошки пізнімати в TikTok. От пізнімаю я відео вам в TikTok. Залишу TikTok під цим відео. Заходьте, долучайтесь. От пізнімаю я відео в TikTok Аврору, і будуть у мене багато-багато фоловерів. Так залітаю в TikTok, Аврора, це капець. Піду кабачок давати чіпу. Морська свинка, яка живе у мами, хто не знає, коли почалася війна, то люди, сусіди виїхали, а свиньку, щось у мене з язиком сьогодні, це жесть якась, свинюцю морську залишили в під'їзді, і мама підібрала. Врятувала і за нею дивиться. Переписується з
З жіночкою, з тою, яка залишила цю свинку, вона виїхала, але вони підтримують зв'язок, і коли вона повернеться, то прийдеться віддати, якось так. Кабачок любить дуже сильно. Кабачок, морква там, таке мама дає часто. Тянеться, не хочет. Конечно, стараюсь, чтобы его кусил. Не, она не кусается. Чип. Вот так. Все. Все страшное, боже. Кабачок, то что ты сидит. Видишь, как кушает нямами. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Угу. Тебе клетка заинтересовала теперь. Угу. Щось подергать, щось все це поламать, наверное, вже. Це ж тобі не бізіборд. Надо руки буде потім йому помити. Обязательно, щось пойдем поламати. Бо я не знаю, які там прививки є, не мав, чи в цього чіпа. Та які там прививки? Пойдем ручки мить, зайчик, пойдем. Пойдем з милом домою. Мама вже розстелила нам. Владик поспав. Десь 2 годинки десь поспав. Непогано. Я тут підклала, щоб якщо що ж, не почую його, щоб він так впав на подушку. Але ні, він позвав мене і все. Взяла йому з собою. Я собі тут речі взяла переодягнутися, йому теж брала речі, бо завтра їдемо від мами зразу до педіатра нашого. Ось, можливо, я повернусь до мами і взяла такий перекус. Там ще кашу взяла, пюре взяла багато всякого різного йому. Взяла також підгузки. І ви знаєте, дівчата, я купила на днях. Нещодавно купила підгузки в Єві, щоб ви так розуміли, за 200 з копійками гривень 57 штук. Підгузки Joy, багато хто чув про них, знає. І ви знаєте, мені дуже сподобалось. По-перше, вони не видають такого якогось неприємного запаху, коли наповнюються. Наповнювач якісний, напевно. Я не знаю, чому так працює. Хагіс мені якось, Хагіс, Памперс мені якось воняє останнім часом дуже сильно. Ну, звісно, що вчасно я прибираю, але навіть один раз, коли дитина сходить, у них все одно наповнювач якось починає погано смердіти мені. Ці ні. І коли вони повністю, ну, вони добре, класно все вбирають, нема протикання, мені подобається. За 200 чимось гривень я сьогодні ще схожу в Єву, якщо там буде, то візьму. Ось. А, ти ще одного купила? Ну, так, я ж сказала, що... Боже, я... Ай, зараз... Все, мама, він дуже шустрий, його тепер так дав. Дивися. Мама ще один динозаврик. А чим він? А я й не знала, чуєш? Я б все думала, що... Я теж думала, що це голова, це хвіст. А цей другий, бачиш, який? Я й не знала, що ти купила. Ну я ж тобі тоді сказала. Щось я не знаю, я щось так прочитала і пропустила. Бачиш, яка ти. Теж по акції, сподіваюся. Мама, що ти мовчиш? Без акції? Ти що за такі гроші віддавати за нього? Акція, акція. Яка акція? Не бреши. Акція. О, там кашла. Все, оце, мама. Так, куди ти такі? Ку-ку. Ку-ку. Ладька. Ау. Ладі. Ку-ку. Ли-ли-лисик. Мама дала котлету, він щось не дуже хоче. Ладі. Ми все ж таки вийшли на двір, але такий дощ моросить, і я як дурочка вдяглася сьогодні, обула свої феди під скіні. Це так виглядає стрьомно, я вам скажу. Йдемо в Єву. Вирішили... Мої ботинки вбити. Вирішили в Аврору сьогодні не йти. Ми вже повернулись додому, краще б ми на двір не виходили. Там такий дощ, так моросить, вітер, таке все погане. Ми не дійшли туди, куди хотіли. Зайшли в Єву, хотіла познімати, нема що там знімати. Все таке якесь нецікаве. Мама собі парфюми купила, зараз покажу, які. І зайшли, я зайшла ще в простор, там теж нічого немає. Ось, дивіться. Пам'ятаєте, я колись за ними
так хотіла, бігала, шукала. Це у жіночки спитала, чим вона в маршрутці, чим вона духається. Вона мені розповіла, я вбила, зберегла, і тоді я про них дізналася. Мамі теж сподобалось, вона собі таку маленьку, маленький флакончик купила. Ось. Ну, вони не дуже стійкі, але ж на одягу класно тримаються. А я купила ще ось такі підмітки. Повторила тільки, що вам розповідала. Ось ці Joy. Спробуйте. Ми поки ще на тройці. Маловато. Але ж ну, тут до 9 кілограмів, як бачите. Ще будуть навіть на виріст. Мені дуже вони подобаються. Буду брати ще 230 з копійками гривень. Кормьошка. Котлету не захотів. Давай. А то рожочок любить дуже. Рожочок маленький. Давай. Кивай ротику. Котик, котик, відкрийся. Там ротик. Молодець. Котик, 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 котик. Бджілка, бджілка. Пам'ятаєш? Бджілка. Ну що, друзі, Владик тут, дивіться, я йому дала різні такі черпаки гратися. Да. Хто там? Червона кнопочка, так? Да? Зараз ми вирішили вийти в TikTok, я вирішила. Скинула вже своє посилання, я не ділилася раніше TikTok-ом своїм, не знаю, якось, напевно, просто не хотіла, забувала постійно. Мені там треба добити 30 хвилин прямого ефіру. Ось, тому на 30 хвилин вийду. Тут в Ютубі кинула, щоб заходили, в Інстаграмі. Не знаю, скільки людей буде, які будуть питання. Я буду мовчати і блимкати очима просто. І все. Так? Мені треба утримати дитину. Мама поїхала по роботі з Русланом. Скоро повернуться, а мені треба його утримати, щоб покупати і щоб він ліг спати сьогодні годин в 9. В 9 десь так приблизно. Напевно, TikTok закінчу і підемо купатися.